Минулої ночі у Кіровограді зустрічали кіборгів. Так бойовики прозвали наших військових, які обороняють Донецький аеропорт. Бійці 3-го окремого полку спецназу повернулися додому у відпустку. Їх зустрічали сотні кіровоградців із прапорами, квітами та криками «Герої». Військових такий теплий прийом не міг не розчулити. Друзі, родичі і просто небайдужі кіровоградці зустрічали бійців біля військової частини, де чоловіки дислокувалися в мирний час. 20 хвилин назад побачив в інтернеті об'яву, що вони їдуть сюди. У Фейсбуці побачив, що приїдуть ті, хто от Донецький аеропорт захищали. Ну, хотів побачити, їх дочки показати, що вона знає, що хтось воює, а хто такі. Одне діло слухати, друге діло побачити реальних людей. Зустрічали своїх товаришів і однополчани. Приміром, цей хлопець також із 3-го полку і пліч-опліч воював з героями. Кілька тижнів тому через поранення він полишив Донецький аеропорт. Там перемир'я ніколи не существувало. Постійно вони до нас лізли, питалися нас якби захватити. І то, що там пускають вони легенди, що вони нас раз 15 захватували, то все брехня. Нас надихало те, що, допустимо, нам коли приходить волонтерська допомога, нам приходять дитячі рисунки, там, і ми, в нас повністю старий термінал обклеєний був в дитячих рисунках, які в нас надихали на це. Кіровоградці чекали військових 3 години. Спецпризначенці приїхали у простріляних автомобілях та повному екіпіруванні. Навіть після того, як ворота військової частини зачинилися за бійцями, люди не розходилися ще з півгодини. Співали гімн України і вигукували патріотичні гасла. Спасибо.